Термин у нас залишається два технічних питання. Внесення змін до рішення Таращанської міської ради за 6 січня 2023 року номер 5598-34-8 та питання про внесення змін до видів економічної діяльності комунального підприємства Таращі благоустрою. Питання зваження доповнення до порядку денного є колег? Немає. Пропонується затвердити порядок денний з двох питань. Хто за? Хто проти? Тримається. Дякую. Переходимо до першого питання про внесення змін до рішення Таращанської міської ради 26 січня 2023 року номер 5598-34-8 до призначення відповідно до багато відповідності діяльності комерційного на цей рік. У січні місяці ми приймали рішення про надання дозволу на списання транспортних засобів, які нам були передані сільськими радами. Проблема виникла у внесення змін, тому що при знятті з обліку МРЕО виникла проблема технічна. Там ці машини, їх не було в обліку, їх вносили по новому базу, відповідно видалися нові реєстраційні номера. Тому необхідно внести зміни, там, а саме зміни реєстраційних номерів. Колеги, питання зважені пропозиції, їх, в принципі, поставили на обмін знову. Так. Відбувалося по-новому все там. Це було і грубо кажучи, це металобрухт, але для того, щоб нам його позбути з балансу, треба пройти цю процедуру реєстрації, тому що не були ці роки належним чином зараз. Всі документи підготовили, завезли, але оскільки як там нема цих машин, по-новому все було зроблено. Якщо питань зауважень немає, пропонується дане проєкт рішення взяти за основу та винести на голосування в цілому. Хто за? Хто проти? Дякую. І друге питання про внесення змін до видів економічної діяльності комунального підприємства Таращі благоустрою. Доповідач директор комунального підприємства Прокопенко Валентина Григорівна. Доброго дня. Доброго дня. В зв'язку з реорганізацією нашого підприємства нам потрібно, щоб депутати проголосували за КВЕДи, які ми додаємо. Тепломережа і водоканал, яка робота проводилася в них, тепер буде, тому що реєстратор не може далі працювати, якщо кведи ви не проголосуєте, не додамо до нашого підприємства КП «Таращі благоустрій». Зачитувати кведи? Ні, а що ось перед вами? Ну, може ми на майбутнє, ми ж сьогодні працюємо, може ми будемо вирощувати квіти, будемо продавати. Ти ж не проти, щоб КП «Таращі благоустрій» заробляв кошти? Пан Олександр. Як хитро підходити до цього питання? Я не проти, якщо ви будете розвивати, зробили, будь ласка. Будь ласка. Ця оплата буде різними асортиментами, газуванням, без мити хвилинці. А що за оплата гривня? Це воно, мабуть, і є. Віки року. Так, ми ж не будемо стояти на базарі, ми здамо в магазин, пан Олександр. Так як зерно здається швидко із поля, так і ми будемо квіти продавати, якщо на майбутнє, якщо вас не на це цікавить. Я думаю, не новина, що ми і соя в нас, так, посіяна в цьому році. Ну, ми все робимо, навіть плитку на даний час неділю стараємося навчитися класти біля базару, яку нам закупили. Будемо казати. Вам ці квіти допоможуть возити, власне, взагалі нічого не бачу. Скажімо так, особливо вони не попливають. Ну, це для роботи об'єднаного підприємства. Так, необхідні речі. Ми, скажімо так, з запасом на перспективу додали кведу, щоб потім із одного кведу вас не збирати, не витрачати час. Є певні плани. Просто благоустрій є дуже багато напрямків на даний час. Я так розумію, що міська рада разом з благоустрієм хоче розвивати. Інвестиційних залучень, помимо того, що ви там власне це все. Ну, ось плит. Ну чого, ми ж кажемо інвестиційне залучення, наприклад, сьогодні ми пішли на таку угоду. Базар закупив нам Таращанський плитку, цемент, бордюри, отліви, а працівники КП «Таращі благоустрій» роблять цю роботу. Отримують зарплату, наприклад, якщо було це все закуплено матеріали на 70 тисяч, то відповідно треба 50 тисяч віддати за роботу. Вірно, я кажу, пане Олександре? Ну, але якщо є бажаючі нам допомогти закупляти матеріали, благоустрій працює, ну то чистіше і красивіше буде в місті. Я так розумію, у вас є будівельні бригади? Ні, чому будівельні бригади? Не будівельні бригади є. Універсальні працівники. Так, універсальні працівники, які роблять це.
Є запитання ще, будь ласка, ви так розумієте, що благоустрій все цікавить всіх. Прищеплю до Сергія Олександровича. Питання, чи є колеги? Надія. Свою сіємо, розмітку малюємо, яму латаємо, дерева ріжемо, плитку кладемо, проводку ремонтуємо. Учимося працювати по-іншому. Сміття вивозимо. Хочемо вирощувати квіти і дерева, наприклад, якщо цікавиться, це дуже велика галузь. Чи буду я працювати, чи не буду, а хто прийде на моє місце, то буде радіти, тому що так, через 2-3 роки буде прибуток. Ну, я кажу, що в громаді буде прибуток, якщо буде працювати воно. Такої перспективи можна ще було 6 місяців. Є запитання, немає, давайте гарний. Усі в нас сьогодні. Хоча б мені жити, тому що дні там будови працювати. Кожен день тає, ще місяць-два повернути, тому що дні. Кажете, мені відповідальна людина, Круківський Андрій. Мені вона бачила з вас. А ми розвеземо своїм транспортом, ми не кажемо, щоб ви це робили. Те, що не крали, то це вже ви там керуєте. Ні, я не за те. Я за те, що він жив там вже 3 місяці. І якщо ще трошки полежить, то цього транспорт не надає, щоб розвезти. Це знаємо. Ми все знаємо. До того, що техніка і людські руки в нас трошки обмежені, ну ми ж... В місті Тараща робилося до кладовища, на Козаківці робилася дорога. І не одна дорога в Тараща робилася, бо також скорги. За 30 років, ну навіть біди, щоб навіть дороги не робилися, будемо говорити так. Наймалася інша фірма, це платилися кошти. На даний час, дякуючи міській раді, дякуючи депутатам, які екскаватор купили, ми робимо це своїми силами. Починаємо Лука, Кислівка, Степок і поїхали далі. Чернен обов'язково, ну всі знають, де розвезли щебінь, там будуть працювати наші люди, наша техніка. Все зроблено. Надія Ківна, що ще кажуть? І до мене прийшли люди, які в мікрорайоні, в районі автоколишня ПНК 169, вулиця Колосна, з Перевої України. Вони просять, починаючи від нового кладовища і взагалі від Тараші, там певний проміжок, прокласти тротуар. Тому що там тільки проїжджа частина. От ми говоримо зараз, якщо на будь-якій інвестор... Я навіть знаю прізвище цієї людини, яка була. Друга надія, як депутат знаходить інвесторів, які куплять на плитку цемент, бордюри, а ми робимо цю роботу благості. На даний час війна. Ну що нам важливіше? Мені дерева ніхто ще не купили, тому що важливіше озброєння сьогодні наших людей. Я вам озвучила прохання людей, щоб ви мали... А я вам кажу, якщо ви шукаєте інвесторів, то ми працюємо. Колеги, це робочі питання, це не питання сесії. Давайте конкретно по квену, по проєкту рішення. Є питання. 4673, готова трагедія не оброблена деревою, так? Так, це дрова, я поняв. Ну, допустимо, я дерева можу купити в лісгоспі. Так. В лісгоспах, виходить, є на технічний паспорт, розрішення вирізати ці всі моменти. А де ви ці дерева? Ну, це гілляки оці, щоб... Так, ми про гілля говоримо. Якщо буде ще поріз у нас, наприклад, то ми ж можемо надавати послуги продавання цих гілок, які валяються по місту. На ділянці, виходить, є технічний паспорт на дерева, що вони, виходить, тут чесниці. Тобто ці дерева будуть десь чесниці, чи що? Обов'язково. На кожне дерево у нашому місті надається рішення міської ради і благоустрою ордеру. Ордер і все. На кожне дерево, щоб ви розуміли. Як в лісовому господарстві. А оптова трагедія продукції первинного обробляння трагедії, це вже виходить тривога, так? Так. Щіпа. Залишки. Щіпа, залишки. Гілля, яке по місту прибираємо просто. Щось бентежить по цьому пункту? Ми в лісі зрізати дерева не будемо. Аварійних дерев 879 у нашому місті. Роботи дуже багато. Ще питання? Немає. Які подовжні стоять на балансі благоустрою? То так, звичайно, вони стоять. Вони повинні були б зрізані ще років 10 тому, давайте. Согласен. Так. Колеги, питання чи зауважують свої пропозиції? Пропонується даний проєкт рішення взяти за основу, винести на голосування. Хто за, хто проти, утрималися. Дякую. Дякуємо вам за роботу. У парку біля кінотеатру 7-9 дерев. Дуже рада. Сухих. Значить, звернення депутатів Кричанської міської ради 8 скликання. Це підготували звернення
Зачитаю. Коли не проживає на легкі часи, війна також внесла корективи у життя Таращанської громади, особливо на розвиток тваринництва. На даний час Таращанській громаді поголів'я корів усіх категоріях господарств складає понад 2900 голів. З них 1140 голів – селянських господарств. Коли постає питання про відтворення поголів'я великої рогатої худоби на території Таращанської міської територіальної громади, основним найбільшим досконалим біотехнологічним методом є штучне осіменіння. На даний час у громаді працює тільки один спеціаліст на штучного осіменіння тварин Моровий Руслан Васильович. У зв'язку з численними зверненнями жителів Таращанської міської територіальної громади, які отримують велику кількість великої рогатої худоби, відповідно до закону України про мобілізаційний роздобуток і мобілізаційне розпорядження Кабінету міністрів номер 327-р про затвердження плану заходів забезпечення продовольчої безпеки в умовах воєнного стану та через висновність відповідної кваліфікації просимо 3-й відділ Білоцерківської ТЦК відтермінувати відправку навчальних зборів із військової підготовки та залишити військового службовця в складі роти охорони 3-го відділу Білоцерківської ТЦК та СП Горового Руслана Васильовича, який зараз проживає свого службу в Білоцерківській районі Київської області. Його мобілізація на військову службу за межі Таращанської міської територіальної громади суттєво вплине на продовольчу безпеку громади, що є критично важливим для функціонування національної економіки та забезпечення життєдіяльності населення Таращанської міської територіальної громади особливий період. Просимо підтримати наше звернення. З повагою, депутати Таращанської міської ради. Підписали, тому звернення буде в секретаря, то... Виявилися технічні проблеми, що одна людина тільки виконує дану функцію, стало питання про його відправку. Що... Так, колеги, обидва рішення, всі депутати за рішення прийняті одноголосно. Дякую всім за роботу, оголошую сесію закритою. Прошу.